Неділя, 1 грудня, на 11-му підсумковий випуск новин в студії Олена Петриченкова. Вітаю! Підпишіться на наш YouTube, ставте вподобайки та коментуйте, а далі розкажемо про таке. Жодного вцілілого будинку. Як живе стратегічний для оборони Запоріжжя Оріхів? Знімальна група проєкту «Воєнкор» побувала у прифронтовому місті. Оріхів – це останній форпост і пряма дорога на Запоріжжя. Тому наші військові тримають цю лінію оборони. Втратив здатність говорити та пережив інсульт. Який шлях долає військовослужбовець, аби повернутися до життя? Для кожної матері бачить свою дитину в такому стані. Це дуже тяжко. Реально, життя поділилось до і після. Зебра є, а сенсу немає. Чи дійсно нові пішохідні переходи на проспекті Дмитра Яворницького роблять Дніпро комфортнішим для людей? Це рішення, воно справді може спричинити ще більшу тягнучку, яка зараз на Січових стрільців ввечері можна спостерігати. Але тут просто потрібно обирати, чий пріоритет в місті. І розкинули свої крила над містом. У Дніпрі на пошкодженому через російську атаку будинку з'явився мурал у вигляді пари лелек. Таке щось, знаєте, затишне, лагідне, своє, з рідного краю. Починаємо з оперативної інформації, як Дніпропетровщина та інші регіони України пережили цю добу. Далі в нашому матеріалі. Все подвір'я засипане склом, будівельними матеріалами та уламками. Такі наслідки чергової російської атаки на селище Царичанка. Тут вщент понівечені житлові будинки та магазини. Не обійшлося і без жертв. 4 людини загинуло, 25 зазнали поранень. Після потужного вибуху ввечері 30 листопада місцеві не можуть оговтатись. Кажуть, все сталося дуже швидко. Юрій – один із тих, чиє житло було в епіцентрі вибуху. Потрохи відпускає шоковий стан, проте довкола самі руїни. Квартири на манчу, можете зайти подивитись. У цьому двоповерховому будинку немає жодної вцілілої квартири. Двері до осель вирвані з рамами, а речі мешканців хаотично розкидані під ногами. Це моя була кухня, бачите, все в склі, потрощене, побите. Навіть гардини позривало вогнем. Двері вибиті, даху нема, взагалі весь дом без даху. В оселі чоловіка не залишилося жодного вцілілого вікна. Загалом, за підрахунками комунальних служб, після удару в будинках повилітало близько 300 шибок. Це скло, а це ж все оці осколки. Все побите, ну, там воно видно. Спальня теж все посічено, балкон посічений. Осколки в стіні, можете подивитися, вони які дивіться, які осколки. Ретельно перевіряє пошкодження свого майна і Роман. Російська ракета залишила купу друзок замість вікон, понівечено і гараж. Сам чоловік встиг сховатися. Це його і врятувало. Оце моя квартира. Всі ще вікна вилетіли. Дякувати Богу, що я не був у хаті, я був у підвалі. Жінки поряд також розбирають зруйноване майно. Серед купи скла намагаються знайти хоч щось вціліле. Стан та емоції кажуть самі за себе. Я буду плакати, не треба. А медики ж продовжують надавати усю необхідну допомогу постраждалим. Поранення отримали 25 людей, серед них 11-річний школяр. Він в стані середньої тяжкості. Семеро постраждали в тяжкому стані, були перенаправлені до міста Дніпра, двоє були перенаправлені до лікарні міста Кам'янське. Це мінно-вибухові поранення, це порізані рани, руки, ноги, черевна полонина. На ранок у нас залишилося 8 пацієнтів, двоє знаходяться в реанімаційному відділенні і шестеро знаходяться в хірургічному відділенні. Через російську атаку загинули 4 людини, серед яких 2 жінки, одна з них – матір 4 неповнолітніх дітей. Це цивільні люди, місцеві мешканці. Проїжджали по дорозі, пошкоджена автівка і тяжкі постраждалі і загиблі з цієї автівки. А наразі тут, на місці ракетного удару, триває розбір завалів. Далі спеціалісти перевірятимуть придатність пошкодженого 16-квартирного будинку до відновлення. Анастасія Шуляк, Тарас Іванов. Новини 11 каналу. Вночі від російського терору потерпала Нікопольщина. Агресор з важкої артилерії обстріляв Червоногригорівську громаду. Неспокійна ніч була і на Чернігівщині. Внаслідок влучання шахеда у громаді Прилуцького району зруйновано приватний будинок. 58-річна місцева мешканка встигла врятуватися з палаючої оселі, отримала незначні опіки.
Близько 8 ранку окупанти атакували з БПЛА громадський транспорт Херсона. Відомо про 11 постраждалих. Троє людей дістали поранення, несумісні з життям. Восьмеро перебувають у лікарні. З артилерії росіяни обстріляли і Мирноград на Донеччині. Загинуло двоє людей, ще троє зазнали травм, пошкоджений приватний будинок, магазин, шиномонтаж, автомобіль. Окупанти спрямували дрон на цивільний автобус поблизу Покровська. Постраждала цивільна особа, пошкоджено транспорт. Окупанти били і по Києву. У Голосіївському районі столиці через падіння уламків палали кілька автівок. В деяких квартирах будинку вибиті вікна. Постраждалих немає. Жодного вцілілого будинку, проте залізна віра в перемогу. Так живе стратегічний для оборони Запоріжжя Оріхів. Знімальна група проєкту «Воєнкор» на 11-му щойно повернулася з міста, яке окупанти продовжують стирати кабами, артилерією і мінами. Яка там нині ситуація? Скільки жителів залишається у місті і за рахунок чого виживають? Наш репортаж. А тут він, все тоді то обратно. А, то і обратно, так? Так, поставимо. Подивіться в цьому. Там це Оріхів, куди без шолома і бронежилета зась, жителям якого запорізькі рятувальники щотижня відвозять продуктові набори, одяг і навіть корм для котів і собак. Оріхів – це останній форпост і пряма дорога на Запоріжжя, тому наші військові тримають цю лінію оборони. Ми виїжджаємо майже у всі прифронтові міста. Це Оріхів, Гуляйполе, Степногірськ. І довозимо скрізь усе необхідне, аби забезпечити базові потреби населення. Дорогою спостерігаємо не тільки численні лінії зубів дракона, а й перекопані поля. А це Преображенка. Ворог сюди дістає різними снарядами. Усе на вулиці прилетіло. Жінку ранило. І ту ніч. Взагалі не градами, чи ураганами, чи чим його. Дві неділі назад теж ось на город сюди прилетіло, туди. Денег немає, роботи немає, так от. На город що посадимо, та й зберемо. Дрова в селі на вагу золота. Сухостій у посадках збирати заборонено. Або ріжуть гілки у себе на городі, або купують пелети. І це я привозила по 6,5 з Запорожжя, а вже, кажуть, по 8 тисяч сюди возять. Той, що тут живе місний, вже по 8 тисяч. Снаряди літають над головами, але люди добре розуміють, хто саме гатить і куди. Наші як стріляють, хати не падають і не рушаться. А як звідтіля прилітає, хати і люди погибають. Отак от. І хати, он, бачите, які. А сам Оріхів виглядає, наче місто із фільму жахів. Горіхів Запорізької області. На гербі міста горіх. Місцеві кажуть, що місто назвали на честь горіхових хащ, які тут було дуже багато. Але на сьогодні тут тиша і зруйновані будинки. У місті нема жодної вцілілої багатоповерхівки, оскільки місто атаковано російськими окупантами. Бетонні плити, іржаві металоконструкції, скрипучі вікна – не комп'ютерна графіка, а моторошна реальність, що зветься нашестя руського міра. Ліворуч, праворуч, можна казати, без коментарів, але неозброєним оком видно, що сюди летіло усе. А ще купи розкиданого металу. Тут рай для металістів, але ніхто його не збирає, і рятувальники не радять заходити на ці території, бо вони можуть бути заміновані або залишками нерозірваних снарядів. У приватному секторі Оріхова картина не краще, але живого руху біля осель більше. Система ніт, сигналізація – це сама собою. У хаті з заколоченими вікнами мешкає Любов Васильівна. Страшно, ну а куди дінеться? Так ось живемо, ось два дні назад тільки в хату попало. Снаряд! Я в них не розбираюся. Ось хазяїн іде. Просить звертатись до пана Володимира голосніше. Погано чує через контузію. Чоловік показує, як рятуються з допомогою сонця. Єдине, це ж... Тільки сонце. Тільки електроенергії у вас вдома немає? Вже два роки немає. Два роки вже немає. Так що ні води нема. Ні. Хлопці, йдіть, бабушка, проводить вас до того. Ніла Сергіївна показує.
У хаті холодно, але люди сподіваються, що не замерзнуть. Привезли, що це палети, так тепер навіть з вечора жарко, а потім до утра нормально, грубо тепло. У Другу світову по радіо дізнавались про боротьбу з нацистськими загарбниками. В українському Оріхові історія повторюється. Про російських окупантів, яких знищують ЗСУ, люди слухають по радіоприймачу. Бо інтернету немає, а мобілка працює із перебоями. Ось наше радіо. Все по ньому чуємо. І українське, і русське, де. І яким перевагу надаєте? Ну, звісно, своїм, українським. Ну, нічого, переживемо. Готують їжу на газовому балоні. Воно вже чай гріється. А в сусідній хаті, попри прильот і вибухи у повітрі, ладнають дах. Ви відбудовуєте? Що ви робите, скажіть? Ремонтуємо. Велелюдно в Оріхові тільки у день роздачі гуманітарки, коли рятувальники ДСНС привозять допомогу. Машина оріхівських рятувальників, її не сплутаєш ні з чим, червоного кольору, і з отакими відмітинами від уламків, осколків. Окупанти атакують мінами і дронами увесь транспорт, і навіть рятувальників, які виїжджають на виклик. У Новоандріївки були, на нас кинули, і у Новоданілки. Та бувало, що двоє суток не заїжджали прямо в час. Ну це як сухостої були. Провізію людям рятувальники роздають у пункті незламності. В Оріхові залишаються переважно літні люди, яким нікуди евакуюватись. До рятувальників вони приходять зарядити телефон, набрати води або просто поспілкуватись. Звертаються і за медичною допомогою. На цій машині виїжджають на пожежі, що виникають після російських обстрілів. Днями виїжджали ми на пожежу. Влучання, да. Артобстріл. В результаті артобстрілу. Скільки людей тоді постраждало? Двоє. Які в них були характер поранень, що це в них було? Ну, в них були опіки нижніх кінцівок там, і осколкові поранення там, на лиці, на руках. Ворожі атаки посилюються, а росіяни гатять всіма видами зброї. У полях і на території приватних садиб в Оріхові знаходять боєприпаси, що не спрацювали. Каби, міни, снаряди та інше смертельне небезпечне російське залізяча. Є території, де лежать, допустимо, ті самі, як називаються вони, ліпістки. Також касети є нерозірвані, також вони є з таймером. А цьому хвостатому від рятувальників окрема увага і порція смаколиків. Передбачає атаки росіяк, він подає звукові сигнали, тобто дуже гучно гавкає, і хлопці розуміють, що зараз почнеться обстріл. А ця жінка оговтується від осколкового поранення. Російський снаряд розвалив сусідню хату. Пані Зоряна дивом вціліла. У мене два осколка, зробили неудачну операцію, дуже болить нога. І ще два осколка сидить. Має чотири осколки і дві контузії. Лікарства, смаколики, зараз хліба дамо вам. О, хліба хорошо. Господи, я так роздражена. Це називається «Життя на лінії фронту». Самотня жінка попри все вірить, що українським захисникам вдасться вигнати ворога. Це посіння, що не дібрали ще. От віра, це посіння, що не дібрали в нас. У мене точно ще не дібрав. Страху нагнали. Не брехати не буду. Після того, як ракета прилетіла, страшно стало жити. Але віра ще осталася. Євген Коптєв, Денис Єлисавенко, Воєнкор. Втратив здатність говорити та пережив інсульт. Після атаки ворожого дрона в реабілітаційному центрі рекавері ставлять на ноги пораненого військового Максима. Завдяки мультидисциплінарній команді боєць маленькими кроками відновлюється. Який шлях долає, аби знову почати говорити? Репортаж нашої Анастасії Жуляк. Для кожної матері бачить свою дитину в такому стані. Це дуже тяжко. Реально, життя поділилось до і після. Олена ледь стримує сльози, проте тримається. Мусить бути сильною, аби підтримувати сина. 30-річний Максим з Кривого Рогу в перші дні повномасштабного вторгнення РФ добровільно пішов захищати країну. 7 лютого цього року дістав важкі осколкові поранення, контузію, втратив здатність говорити та пережив інсульт. Прилетів дрон, обстріляли, поки його евакуювали хлопці, то прилетів ще один дрон. Дуже тяжко йому все згадувати, те все, що там пережито. Макс зараз він не розмовляє, не ходить, практично не дієздатний.
Максиму зробили 5 операцій, нині готується до 6-ї та проходить реабілітацію у центрі «Рекавері». Це лише один із цілої національної мережі реабілітаційних центрів, яку Віктор та Олена Пінчуки заснували для відновлення українських захисників та захисниць. Для кожного пацієнта тут індивідуальна програма, як і для Максима. Ми почали з ним працювати з ходьбою, а саме це ходьба по сходам, ходьба по вулиці і самі навички ходьби. Пацієнт на даний момент вже ходить без тростини, тільки потрібен невеликий нагляд. В рекавері Максиму також допомагають самостійно обслуговувати себе у побуті. Ерготерапевт Регіна каже, раніше чоловік намагався не використовувати травмовану руку, але зараз, попри складність, старанно виконує завдання фахівців. Тобто, щоб він міг самостійно одягнутися, там сам приготувати собі їсти, щоб він міг використовувати свою праву верхню кінцівку. І мені здається, він стає більш незалежним від сторонньої допомоги, тобто від мами. Через розлад мовлення Максиму важко спілкуватися, проте над цією проблемою тут також працюють. В мультидисциплінарній команді «Рекавер» є кваліфіковані фахівці. Їх завдання – не навчити пацієнта говорити наново, як це робить логопед, а розблокувати мовлення, порушене травмою. З Максимом ми працюємо в першу чергу на відновлення простих комунікативних видів мовлення, щоб він мог спілкуватися з оточуючими прості фрази «добрий день», «до побачення», там якісь комунікативні, в нього вони присутні вже. Спочатку їх не було. В подальшому на заняттях з терапевткою будуть відновлювати навички читання та лічби. Прогрес у Максима є і вражаючий. Ми заново вчилися їсти, ходити. Ну, розмовляти ми і зараз якби не можемо, але прогрес є. Ми можемо співати, іноді ми співаємо, ми стішки розказуємо. Головне, що він відчуває себе нужно. На 100% Максим не відновиться, кажуть терапевти, проте завдяки наполегливій команді фахівців він точно зможе самостійно про себе дбати. Анастасія Шуляк, Євген Шпак, новини 11 каналу. Ортопедичні подушки, шкарпетки, нашоломники та килимки – все це дніпровські пенсіонерки відшивають для військових на фронт. Від початку повномасштабної жінки волонтерського руху «Бабусі» для ЗСУ зробили понад 12 тисяч виробів. Що надихає та як підтримують одна одну, розкажемо в наступному матеріалі. Нарізають тканину, підшивають та працюють на швейних машинках. Кропіткою роботою у терцентрі Дніпра займаються пенсіонерки. Виготовляють сідельця та елементи одягу для військових на фронт. Усі тут – волонтерки, розповідає пані Галина. Я тут приходжу, бо тут дуже цікавий колектив, дуже такий сплочений. Те саме. Дівчата в'яжуть носки, сідельце в'язали. А тепер, коли вже похолодало, ми перейшли на сідельце, які, щоб можна було сісти, хлопці заказують. Як ви бачите, всі долучаються до ЗСУ. Ну, ми автомат не в змозі вже підняти, ми не можемо бігати. А от щоб тепленько зробити нам, ще ми хлопцям. Наче бджілки-трудівниці працюють від початку повномасштабного вторгнення. Пані Катерина тут з перших днів, розповідає, все життя працювала на заводі. А як вийшла на пенсію, почала допомагати воїнам. Приходимо задоволені, тому що наші діти, наші онуки нас захищають і їм треба допомагати. Дуже важливо підтримати наших хлопців. Зараз настануть холоди і їм дуже важко буде. Я плету коврики, носки в'яжу, те, що я вмію. Для своїх дітей, для своїх онуків я плету. Бабусі для ЗСУ волонтерять на базі міського територіального центру соціального обслуговування. Тут, кажуть, ніколи не буває тихо. Щоб робота йшла швидше та краще, співають патріотичні пісні. Пісточки не знав, мати не пускала, і коня нема. Від початку повномасштабного вторгнення до волонтерського руху приєдналося понад 500 панянок золотого віку. Ми передаємо волонтерам, у нас немає такого однієї локації, куди передаємо, немає. Ми передаємо десь і на волонтерський штаб, і конкретно під у кого десь на фронті знаходяться рідні, ми передаємо. Ну, збираються, це ж в рамках нашої послуги, то вони можуть приходити щодня протягом тижня. За увесь час волонтерки виготовили та передали на фронт понад 12 тисяч виробів для військових. Ортопедичні подушки, нашоломники, обереги, теплі килимки та одяг. Свою роботу, кажуть, не зупинять аж до перемоги. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко, новини 11 каналу.
Перехід є, а сенсу немає. Нові пішохідні комплекти з'явились на перехресті проспекту Дмитра Яворницького та вулиці Січових Стрільців. Тепер, щоб перейти через бульвар, не потрібно перетинати аж три зебри. Для цього облаштували додаткові переходи зі світлофорами. Урбаністи ініціативу вітають, кажуть, нарешті місто стає комфортним для пішоходів. Але чи так це насправді? Наша Анастасія Вільхова на комфортність дослідила увесь центральний проспект Дніпра. Перейти бульвар тепер можна навпросте. У Дніпрі почали з'являтися нові пішохідні переходи. Тобто тепер містянам не потрібно перетинати три дороги, аби потрапити на бульвар. І це круто для пішоходів. Думала я, поки не почала розбиратися у проблемі. Дніпро. Перехрестя проспекту Дмитра Яворницького та вулиці Січових Стрільців. Саме цю локацію обрали для встановлення нового пішохідного переходу. Відтепер тут по обидві сторони трамвайної колії – зебри, а разом з ними і чотири нових світлофори. Щоправда, червоний сигнал горить тут аж 100 секунд, а от зелений – 15. Не всі встигають перейти. Тому бачимо, часто люди просто перебігають дорогу. Проте по зебрі. І все ж таки деяким вдається на зелений швиденько перейти дорогу. Люди кажуть, новий перехід їм подобається. Нам потрібно на трамвай, тому нам так легше. А я тільки побачила, вирішила перейти, але, чесно кажучи, я така дуже приймаю з приводу того, щоб мене, знаєте, ніхто не задів, тому я так подивилась, там більше людей, думаю, я краще перейду туди. А я, чесно кажучи, не знала, що вони нові, але тут дуже зручно переходити дорогу, тому що паркова зона. А от водіям тепер стало важче, але спеціалісти з планування міського простору кажуть, тут вже треба обирати. Це рішення, воно справді може спричинити ще більшу тягнучку, яка зараз на Січових Стрільців ввечері можна спостерігати. Але тут просто потрібно обирати, чий пріоритет в місті – пішоходів чи автомобілістів. Автомобілістів у нас 20% в місті, натомість пішоходом є кожен містянин. Тому цей перехід потрібен, наголошують урбаністи. Ці переходи важливі тому, що вони сполучають дві ланки бульвару між собою. Тобто людині для того, щоб просто перейти через бульвар, раніше потрібно було долати три пішохідних переходи, щоб просто пройти прямо. Натомість тепер можна пройти прямо, минаючи три зайвих переходи. Тобто з'являються адекватні пішохідні зв'язки. І хоча зебра та світлофори на цій ділянці проспекту логічні, проте що ж з іншими переходами? Аби прогулятися одним лише бульваром, дніпрянам треба щонайменше 20 разів перейти дорогу. Тут переходу немає. І тут потрібно перейти щонайменше три рази. Подивіться, яка величезна дорога. І он пішохідний, погано промальований. І це перехрестя теж залишилося без переходу. І це ми тільки спустились від прапора. Ба більше, і хоча зебра потрібна, проте не вже саме там, де вона вже є. Бо ця дорога впирається у будівництво метро, яке нині взагалі призупинено через відмову підрядника. А гроші, які залишилися, зарезервовані. І поки ми чекаємо на новий тендер, оновленою пішохідною зоною і близько не пахне. Питання до міськради. Чому саме на цьому перехресті? Це зроблено через те, що ОДР, тобто організація дорожнього руху на цій ділянці, вона трошки перероблялася в зв'язку з зміною світлофорних фаз, тому саме з цього перехрестя і розпочали. У наступному році, я сподіваюся, повністю весь проспект Дмитра Яворницького, він буде в цих переходах. Тож, видихаємо, зради немає. Сам проєкт розроблявся міськрадою за участі спеціалістів із Урбан Дніпро. І це лише початок. Чекаємо на продовження. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров, Євген Дрозд. Новини 11 каналу. Розкинули свої крила над містом. У Дніпрі на Калиновій з'явився новий мурал у вигляді пари лелек. Два роки тому цей будинок постраждав під час масованого удару. Росіяни поцілили буквально в кількох метрах від нього. Про те, що значить цей стінопис та як до нього ставляться самі мешканці будинку – в матеріалі нашої Олександри Максименко. Кілька днів тому цю висотку прикрасив малюнок пари лелек. Вибір місця для стінок символічний. Адже два роки тому під час масованої атаки росіяни поцілили буквально в кількох метрах від нього. Просто в проїжджу частину.
Це вирва від російської ракети просто на дорозі. Снаряд впав 5 метрах від зупинки громадського транспорту, коли тут стояв припаркований автобус. Пасажири дивом не постраждали. Будинку повибивало шибки, розбите скло, всіяло землю навколо. Удар стався 10 жовтня 2022 року. Цей день згадує Наталя. Вона мешкає по сусідству. Ділиться, в той страшний ранок з родиною неабияк нажахалась. Сосна ще нічого не зрозуміли, і таке було відчуття, що рух на стеля, чи куди біжать, чи в коридор, чи що. Через удар загинуло 4 людей, ще 19 постраждали. Сліди ворожої атаки вже й непомітні. Побиті вікна вставили, а дорогу відремонтували. Проте на згадку тут назавжди лишиться цей стінопис. На місці трагедії з'явилось зображення пари лелек. Птахи тримають у дзьобах гілки, ніби збираються створити нові гнізда. Так само, як і люди, які, незважаючи ні на що, відбудовують свій дім. Наталі мурал подобається. Жінка вважає, що він символізує дім та повернення до нього. Таке щось, знаєте, затишне, лагідне, своє, з рідного краю. Стінопис подобається й іншим місцевим жителям. Люди переконані, птахи несуть собі віру та надію на щасливе майбутнє. Так як там лелеки несуть гілля для свого гнізда, то я думаю, що це якраз таки про початок будування чогось нового на місці розваленого старого. Я думаю, що всім сподобається. І це, мабуть, зараз таки течія така, що розфарбовувати, щоб була красота. Створення муралу фінансували з приватних коштів, а намалювали його 4 художників – Владислав Павленко, Тіна Діденко, Євгенія Фулон і Святослав Захматов. Цьогоріч будинок також утеплили, і тут ще тривають ремонтні роботи. Весь проєкт на завершальному етапі і очікує своє офіційне відкриття. Олександра Максименко, Євген Дрозд, новини 11 каналу. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.